Колеги, отже, в нас ми з вами розглядали це питання про вилучення закону про авторські дані, про захист авторських прав, норми про те, що співвласником інтерв'ю є також той, хто дає інтерв'ю, і відповідно норми щодо обов'язкового погодження інтерв'ю. Ви пам'ятаєте, що ми говорили про те, що треба і захистити певні права на відповідь. Так? Ми би пропонували ще зміни до закону про друковані засоби масової інформації, де частину 3 статті 2 після слів посадових осіб викласти також органів державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій. Далі. Згода посадової особи державного органу влади, органу місцевого самоврядування, підприємства, установ, організацій, які фінансуються за кошти державного або місцевого бюджету на інтерв'ю, є підставою для публікації засобів масової інформації, отриманих за результати інтерв'ю матеріалів та повідомлень без попереднього погодження. Тому я пропоную на питання. Тут стаття 2, згода посадової особи. В який спосіб ця згода повинна бути зафіксована? Він, наприклад, надрукували, і людина каже, я згоду не давав. Ні, чекай, якщо він дав інтерв'ю, це означає, що він дав згоду. То це є факт. Громадянин або юридична особа, стосовно якої друкованим засобом інформації було поширено відомості, які порушують його права і законні інтереси, має право на відповідь у відповідному друкованому засобі масової інформації, відповідно, впродовж 14 днів. Це є, наскільки я знаю, європейською практикою. Друкує або не друкує. Якщо редакція не друкує, людина йде до суду і відповідно робить позов про це. Тобто це нормальна практика, але якщо... Тобто фактично ми так само унебезпечуємо. Редакція розглянула і сказала ні. Ми вважаємо, що тут ми не порушили його права, що його аргументи недостатні, і ми залишаємо це в такому варіанті. Так?